Доброго дня! Хочемо вам презентувати новинку ножів для трімера Redcat Kraken. Цей ніж використовується на тримерах високої і середньої потужності для скошування трави, бур'янів та чагарників на великій території. Ніж виготовлений з високоякісної сталі 65 МН, тому має високу міцність і довговічність. Зуби виготовлені з твердосплавної напайки ВК8. Технологічні отвори запобігають перегріванню диска та знижують навантаження на двигун. Одна з головних переваг дисків двостороннього типу – це можливість використання обох сторін. Це дозволяє подовжити строк служби ножа без необхідності частої заміни, допомагає зменшити витрати та економити ваш час. Потрібно тільки перевернути диск.